Протягом 2 днів миргородські льотчики демонстрували британській публіці можливості бойових винищувачів. Цього року українські пілоти ускладнили виступ новими елементами. У показі брали участь 3 літаки – військово-транспортний Іл-76, бойовий і учбово-бойовий Су-27. Найскладніші фігури виконував літак, яким керував Олександр Оксанченко з Миргорода. Як завжди, англійська погода внесла свої корективи. Значить, виконували ми пілотаж по нашому самому складному варіанті, коли нижня межа хмар 350-400 метрів, а в неділю ще прийшлося пілотувати практично під невеликим дощем. То ми працювали по 4-му варіанті, але всі дуже задоволені абсолютно і чекали нашого виступу, незважаючи на те, що був дощ. Миргородські авіатори привезли кубок за найкраще виконання фігур вищого пілотажу серед країн, що не входять в НАТО. Навіть по сьогоднішній час пишуть люди, що вони просто в захваті, і слова це дивовижний, неймовірний, от постійно в кожному коментарі. Я знаю, що єдину нашу країну написали годину пілотажу, офіційний сайт оголосив, в котрій годині будуть пілотувати саме українці. Нині пілоти повернулися в Миргород. Юлія Кравець та Оксана Василик і Роман Булелик з Івано-Франківська.